Українським енергетикам необхідно 2-3 тижні, щоб відновити генерацію електроенергії після п'ятничних російських ракетних атак, якщо не буде нових ударів. За словами виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука, зараз в країні ситуація контрольована. Майже всі атомні енергоблоки вийшли на номінальну потужність. Також ведуться роботи з відновлення теплової генерації. В більшості областей тривають екстрені відключення, щоб стабілізувати систему. Зараз енергетики можуть зробити це лише шляхом максимального відновлення до того рівня, який дає можливість працювати генерації.